Вона покинула роботу, аби давати нове життя старим намистинкам і камінчикам. Ці деталі могли опинитися на смітнику, але завдяки майстрині стали неймовірними прикрасами. Привіт, я Даша, і я власниця магазинчику Jewelry at Home. І я тут, щоб трошечки розказати і показати, чим же я займаюся. 3 роки Дарія з Волині займалася флористикою у Харкові та Тернополі. Закохавшись у Харків, вона хотіла лишитися там жити, але поки що не судилося. На початку повномасштабної війни Даша повернулася до Тернополя і вирішила змінити своє життя. Покинула флористику та шукала себе у творчості. Я знала, що це буде щось творче і щось суперекологічне, яке би надихало інших людей і приносило велику користь як і людям, так і нашій планеті. Таким рішенням стали прикраси і старих мушель, камінчиків і намистин. Спочатку Дарія відшукувала їх у себе вдома і отримувала від рідних і знайомих. Перші намиста, зібрані із цих деталей, стали початком шляху її бренду Jewelry at Home. Справи йшли складно. Результат не одразу тішив майстриню. Руки інколи падали, хотілося просто кинути. Але дякую, що зі мною були близькі, рідні, які допомагали мені, які говорили: «Даша, не здавайся, все буде, просто треба перейти цю межу». У своїй маленькій майстерні Даша наполегливо працювала, набиваючи руку. Скуповувала старі прикраси в секонд-хенді та робила з них сучасні намиста. Я підбираю намистинки і тоді викладаю. Тож якось ось так буде виглядати намисто. Наступним етапом буде скріпити ці всі намистинки між собою пінами. Тож ось так виглядає намисто. Для мене це 1.5 дня. Водночас із цим мисткиня вчилася знімати відео, аби презентувати творчість естетично. Та розробила власний дизайн пакувальних коробочок для прикрас. Кожну з них робить під колір і структуру намиста, а листочки і квіточки використовує справжні. Їх майстриня збирає та засушує завчасно впродовж теплих 5 років. З початку творчого шляху Дарії минув усього рік. Він приніс майстрині клієнтів і нових друзів. Відгуки замовниць, роботи інших майстринь і домашні улюбленці надихають дівчину. Я хочу більшого розвитку, хочу навіть спробувати якісь, можливо, курси по маркетингу і по просуванню. Мені дуже це цікаво і, можливо, в майбутньому я все ж таки спробую ювелірну справу, бо, як показує практика, це прям дуже прикольна речі. Даша не покидає надії повернутися до улюбленого Харкова та продовжити свою справу саме там. Без миру дуже важко щось створювати, думати про майбутнє, бо, як ви знаєте, війна трошечки приземляє і хочеться вірити, що це все скоро закінчиться.